28 жовтня Україна відзначає 72-гу річницю визволення від фашистських загарбників. Тож чергове засідання Клубу ветеранів війни і праці надвечір'я було приурочене саме цій даті. Загалом зустріч вдалась надзвичайно святковою та щедрою на нагороди і відзнаки. Усіх, хто прийшов на надвечір'я, привітав міський голова Олександр Цибрій. Від імені Уманської міської ради виконавчого комітету вітаю 72-ю річницю визволення України від нацистських загарбників. Цей день приніс не тільки радість звитяги, а й відзначається болем і жалобою багатьох українських родин. Ми свято шануємо воїнів, які боронили рідну землю від загарбників, та схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто загинув на полях вбит і в таборах смерті. Тому обов'язок нинішніх поколінь – бути гідними продовжувачами справи переможців, берегти пам'ять про тих, хто загинув на війні, а також піклуватися про тих, хто дожив до наших днів. В місті проживає понад 2000 ветеранів війни, серед яких 68 фронтовиків. Міською владою пророблена стратегія соціального захисту ветеранів. Крім загальнодержавних пільг, за кошти міського бюджету надаються низка додаткових соціальних пільг ветеранам війни. Працює розгалужена мережа закладів соціального захисту. Олександр Володимирович вручив відзнаки президента, медалі 70 років визволення України від фашистських загарбників уманчанам Миколі Ситіну та Валерію Чернову. Вищу нагороду Ради організації ветеранів України, відзнаку «Почесний ветеран України» із занесенням до книги пошани Організації ветеранів України з рук міського голови отримав Олександр Безсмертний, голова Уманської міської громадської організації «Організація ветеранів міста». Також він отримав грамоту управління праці. Це велика для мене шана в тому, що в Умані міський голова вручив її особисто. Це оцінка співпраці ветеранської організації із Олександром Володимировичем. Це оцінка тої турботи, яку він приділяє до ветеранів міста. Це робота Ради ветеранів, це робота президії ветеранів міста, це робота первинних ветеранських організацій, в нас їх 57. І наша первинна ветеранська організація, я скажу це з гордістю, 392-го зенітно-ракетного полку, яку очолює гвардії полковник Бесараб Микола Никифорович, вона є найкращою в Черкаській області. Це робота всіх ветеранів. В нас такою нагородою нагороджені ще два ветерана в місті. Це фронтовик, учасник бойових дій в Великій Вітчизняній війні, учасник курсу Шевченківської битви Кімлач Віктор Сергійович. І нагороджений мій наставник Подан Анатолій Євгенійович. Я думаю, що я його не підвів. Подяками міського голови відзначені працівники управління праці і соціального захисту населення за участь у відзначенні 400-річчя Умані. Також грамотами управління праці за активну життєву позицію та з нагоди 72-ї річниці визволення України нагороджені Марія Вальдман, Іван Бурбеза, Лідія Радушина, Михайло Гриценко, Валентина Устенко, Галина Усатюк, Валентина Малоух, Василь Луцюк та Мара Лишкевич. Я хочу від покоління дітей війни привітати з тим святом і виразити свою тривогу, що через стільки років знову гинуть наші діти і внуки. І нам, ветеранам, треба зробити все, щоб припинити це все. І щоб на нашій українській землі був мир і спокій. Надзвичайно теплими і щирими оплесками і побажаннями на надвечір'ї вітали золоту подружню пару Марію Миколаївну та Анатолія Михайловича Жижко. Також активні пенсіонери і ветерани отримали вітання від начальника управління праці і соцзахисту населення Галини Кучер, голови міської ветеранської організації Олександра Безсмертного та керівника Уманської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста Валентини Чорної. Грамотами Червоного Хреста і ветеранської організації відзначені Любов Чередніченко та Анатолій Прі. Відповідно. Окрім того, уже традиційно уманські пенсіонери могли під час зустрічі на надвечір'ї отримати відповіді на свої запитання від фахівців управління праці та Уманського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Черкаської області.